Шановні друзі, для кожного учня, який навчається в музичній школі, вкрай важливо мати оцінку, мати слухача та вірити у свої сили. Саме конкурси дають потужний поштовх і мотивацію рости творчо і прагнути вершин. Участь та перемоги в авторитетних конкурсах – це знакова подія на шляху кожного учня. Це визнання плідної, невтомної праці викладачів і концертмейстерів. Сьогодні в нашому концерті візьмуть участь лауреати обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Зустрічайте! Концертмейстер Самойленко Людмила Олександрівна.
безкоровайний, українські думки, виконує кочерга Тимофій, клас викладача Мисника В'ячеслава Васильовича, концертмейстер Грицун Ольга Віталіна. Фортепіанний секстет у складі Тетяни Абрамової, Єви Данилко, Назара Петрусенка, Вікторії Мартиненко, Софії Бурми, Ольги Чергіної. Керівник Людмила Самойленко. Виконати твір російського композитора Ігоря Тамаріна в обробці Сергія Назарова. Старовинний гобелен. Thank you.
На сцені Нор-Аріна, Мирослав Скорик, «Мелодія» із кінофільму «Високий перевал», клас викладача Романченко Алли Леонідівни, концертмейстер Василенко Ганна Володимирівна. Thank you.
Запрошуємо фортепіанний квартет викладачів у складі Грицун Ольги Віталіївни, Самойленко Людмили Олександрівни, Гулакової Олени Вікторівни, Потоцької Любові Михайлівни. Керівник Самойленко Людмила Олександрівна, який виконає для вас твір Хіросімі Ягави в обробці Сергія Назарова «Літні канікули». Thank you.
Есть ли на сердце грустинка? Мало ли вдруг почему? С вальсом поставьте пластинку, все расскажете ему. С легким изящным поклоном с вами простится печаль. Вальс — это танец влюбленных, вальс — это все-таки вальс. На сцене Андреев Данило, Кватромано, венесуэльский вальс, клас викладача Потенко Лариси Валентинівни. Thank you.
Доброго дня, травам росистим, доброго дня, квітам барвистим, доброго дня, сонечко ясному, людям усім та усьому прекрасному. Весно, весно, перші квіти розцвітають на землі, сині проліски привітного зводять вінчики малі. Зустрічайте Коробкіну Катерину, слова і музика Качана, вісники весни, клас викладача Бобаренко Лариси Миколаївни. Каю.
Юрій Шевченко, іспанський танець, солеарес, виконує Ахматзянов Денис, клас викладача Мисник Оксани Євгенівни. Саме це нам дає силу і наснагу творити, має цілющий ефект. Все пробуджується, оживає, і сонячний промінчик, ледь торкнувшись землі, напише знов симфонію весни. Весняні дні, вони особливі. Тут перший спів птахів, перший політ метелика, народжуються перші весняні мрії, незвичайні вірші. І такі гарні, такі добрі, світлі пісні і танці, якими ми з любов'ю і ніжністю ділимося з вами. Запрошуємо на сцену наймолодшу учасницю нашого концерту Хоменко Анну. У її виконанні прозвучить пісня Олександра Ярмолова «Пори року», клас викладача Фетченко Віри Михайлівни. Я знаю, за окном уже день.
Пропонуємо вашій увазі джазову композицію у виконанні дуету саксофоністів у складі Єви Данилко і Валерія Рябцева «Літі-літі, чорна птиця».
польського піаніста Норберта Ландсберга з видатною французькою співачкою Едіт Піаф надала поштовх на створення знаменитої пісні «Падам, падам». Цей шансон знайшов безсмертя, втілившись в незліченних версіях і ставши легендою 20-го століття. А з ним і вони – Едіт Піаф і Норберт Ландсберг. Зустрічайте Міценко Марію з піснею «Падам, падам» клас викладача Фетченко Віри Михайлівни. Задивлюсь у очі, виконує перепелиця Павло, клас викладача Речкалової Любові Федорівни. Yeah.
очі задивлюсь, задивлюсь. Не забудь очі ті дівочі, не забудь, не забудь. Задивлюсь твої останні очі, задивлюсь, задивлюсь. Не забудь очі ті дівочі, не забудь, не забудь. Хоровий колектив «Пастораль», керівник Юлія Гриша, українська народна пісня «На вулиці скрипка грає». Песню зелень.
ансамблю «Рондо» прозвучить пісня «Ми – діти сонця», керівник Віра Фельченко. Never.
Хореографічна композиція «Молодь України» виконує танцювальний колектив «Самоцвіт», керівник Леся Зосенко. Oh,
концерт «Гармонія весни» добіг кінця. Нехай цей день принесе вам гарний настрій, а весняні вітри, які залетіли в кожний дім, в кожну сім'ю, принесуть із собою добрі, чудові зміни і надію на зустріч зі щастям. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!